Дорогі Христі, тільки що під супровід биття дзвонів нашої базиліки війшов до цієї святині, до вівтаря Господнього, молодий священник, ксьонц Віктор Циганюк. Ці дзвони, котрі ми чули, немов той голос, голос, власне, наш, голос дзвонів, возносився до Бога, як у наша молитва. І сьогодні ця молитва є молитвою вдячності. Для мене це є велика честь сьогодні, тут, в Чернівцях, дякувати Богові за дар покликання, життя, священства нашого співбрата Віктора. Але також і думаю, що це є дуже гарна нагода, яку Бог нам дає, яку дає нам Боже провидіння, щоб ми подивилися через життя і покликання Віктора також і на нас. Бо як не подивитися на це, на цю подію, то думаю, що Бог хоче нам показати, що він взятий з народу Богом для того, щоб бути знаряддям в руках Божих для цього ж народу, тобто для нас, тут присутніх, тих, яких Бог ставить сьогодні перед його обличчям, яких Бог буде ставити постійно протягом його священичого життя. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Через Христа, з Христом і в Христі, тобі, Боже Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Це велике і почесне покликання. Не ми його вибираємо, нас для нього вибирає Господь. Я вдячний Богові, що він мене вибрав і покликав до цього служіння, що запросив мене бути його долонями у цьому світі, виконувати його волю, проголошувати добру новину. Тому я прагну тобі, Господи, віддати хвалу посеред твого люду. Я вдячний тобі за дар життя і священства, якими ти так щедро мене обдарував. Прийміть благословенство Боже, яке мені обдарував Пан. Не Бог вам благослови, абыще чем чешили твалым здоровьем души и тела, не исполни всеки ваши просьбы, и вспоможе ваши замяры, нех вас обдаже долгим житием,
і помножи вас ласкаве витрування в нім аж до кінця. Христом нашого Господа Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для вас, а ви для світу. Нехай Господь, якому ви обіцяли вірно служити, стане вам нагородою.